Іван Крилов, лебідь, щука і рак. Де згоди доброї в товаришів нема, до діла братись там дарма. Бо вийде далебі не діло, тільки мука. Раз якось лебідь, рак та щука вести з вагою вісь взялись. І в нього троє всі мерші впряглись. Що сили смикають, та ба, немає ходу. Воно, здавалось би, і не який тягар. Та лебідь рветься аж до хмар. Рак сунеться назад, а щука тягне в воду. Хто винен серед них, хто ні, сидить не нам, а тільки віз і досі там.